За останню добу кількість інфікованих коронавірусом в Одеському регіоні зросла на 124 особи, серед них 97 одеситів та 27 жителів районів області. З початку пандемії в нашому регіоні вірус виявили 84 524 рази. У лабораторному центрі МОЗ повідомили, що нових летальних випадків на Одещині не було. Натомість побороти недугу змогли 18 одеситів. Станом на 22 лютого на стаціонарі в міській інфекційній лікарні перебуває 158 пацієнтів. Більшість з них у важкому стані.